Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні з'явилася наступна інформація, яка є не досить позитивною для нашої української держави. Мова буде йти про майбутній саміт G20, який має відбутися 9-10 вересня 2023 року в Нью-Делі, в Індії. Про що буде йти мова? Станом на зараз був опублікований список учасників відповідного саміту, і Україна там не побачила себе, хоча раніше говорилось про те, що Україна зможе прийняти участь у відповідному саміті. На саміті очікують побачити лідерів усіх країн, учасників групи, а також запрошення отримав диктатор Росії Путін. Загалом мають бути представники наступних держав. Це Аргентина, Австралія, Бразилія, Канада, Китай, Франція, Німеччина, Індія, Індонезія, Італія, Японія, Мексика, Південна Корея, Росія, Саудівська Аравія, Південна Африка, Туреччина та Великобританія. Також ще мають бути запрошені такі особи, як Джо Байден Сполучених Штатів Америки. Далі, з Європейського Союзу має бути присутній президент Європейської Ради Шарль Мішель та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Також серед запрошених, окрім членів G20, є такі країни, як Бангладеш, Єгипет, Маврикій, Нігерія, Іспанія, Нідерланди, Об'єднані Арабські Емірати, Оман і Сінгапур. України чомусь у цьому переліку немає. Раніше видання Bloomberg опублікувало інформацію з посиланням на свої джерела в контексті того, що Кремль намагається звільнити розклад диктатора Путіна на час саміту G20 в Індії у вересні, щоб дати можливість йому взяти участь у зустрічі після пропуску останніх двох. Саміт міністрів закордонних справ G20 він ще проходив в Нью-Делі в березні 2023 року, але тоді у цьому саміті від Росії брала участь ця от коняка, яка має назву Сергій Лавров. Так ось, дуже зараз є обурення з боку української сторони з приводу того, чому не відбулося запрошення, враховуючи, що під час ось цих переговорів, які відбувалися в Саудівській Аравії, була домовленість з приводу того, що такий діалог може бути продовжений під час саміту G20 в Нью-Делі. Тут потрібно дещо прояснити, відійшовши від емоційної складової. По-перше, ми ще не знаємо, чи Україна у подальшому зможе чи не зможе отримати це запрошення. Можливо, все ж таки до моменту початку саміту G20 все ж таки дадуть можливість нашій українській стороні бути представленою. Так, як це, до прикладу, відбулося на саміті G20, але це представлення, знову ж таки, яке було. Там здійснив виступ президент України Володимир Зеленський, коли презентував формулу миру. Можливо, таке саме представлення України ми побачимо і в цьому році на саміті в Нью-Делі. Хоча я теж стою на позиції того, що Україна має бути присутня фізично своїми там дипломатами на цьому саміті. Це перший момент, який потрібно враховувати, що тут ще можливо щось зміниться до вересня 2023 року. З приводу Путіна почали дуже обговорювати, що Путін, його запросили, він там начебто щось там в Кремлі вже звільняє свій, я маю на увазі, графік для того, щоб бути присутнім. Тут знову ж таки потрібно давати таку оцінку, що ми ще не знаємо, чи Путін приїде в Туреччину
для зустрічі з Ердоганом. Так, начебто там вже все домовлено, начебто ця зустріч має відбутись, але ще 100% ані турецька сторона, ані російська не сказали, що це відбудеться і де, до прикладу, буде зустріч. Тому говорити про те, що Путін 100% може бути присутній на саміті G20 в Індії, я такі висновки не робив, тому що він побоявся їхати на саміт БРІКС. І ця подія є, знову ж таки, набагато меншою, ніж той самий G20, який має відбутися в Індії. Путін прекрасно розуміє, що він є не рукопотисний, в принципі, як і інші росіяни, тому чи варто йому, знову ж таки, їхати, вони там в Кремлі будуть роздумувати. І також Путін, знову ж таки, продовжує боятися факту того, що його можуть заарештувати. По цій, до речі, причині він не їде на саміт БРІКС. Тому я думаю, що зараз буде якраз міжнародний тиск на організаторів саміту G20 в Індії в контексті того, щоб Україна була присутня. Тобто я бачу ці можливості, що можна дотиснути організаторів, щоб ця присутність була, це перше. І друге, зробити все для того, щоб Путіна там не було, а там Росію представляв знову ж таки цей Лавров. Тому що, як на мене, я не розумію, з якими позиціями там може Путін виступати. Очевидно, що його там будуть знову ж таки всі ігнорувати, хіба що його вірний друг Китай, можливо, буде проводити якісь з ним перемовини. Тому я не бачу там якихось причин, щоб Путін був присутній на цьому саміті. Але тут з дипломатичної точки зору, якщо взяти Україну, потрібно допрацьовувати, щоб ми там були знову ж таки присутні, враховуючи попередні домовленості, які досягалися в Саудівській Аравії. Я не говорю, що там були прям якісь прийняті карти щодо завершення війни Росії проти України. Там знову ж таки були формальні, декларативні, я б навіть сказав так, заяви. Але було домовлено, наскільки я розумію, щоб на саміті G20 представники продовжували працювати над завершенням війни Росії проти України. Тому ми будемо знову таки за цим спостерігати, і якщо будуть з'являтися якісь додаткові новини, я знову ж таки оперативно вас проінформую на YouTube-каналі. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!